нас построены эти 74, 75, 76 год. За это время, уже 46 лет, никто ничего не делал. И это в первый раз за столько лет у нас сейчас вот такие красивые подъезды сделали. Вот это нам дорогу делает. Конечно, мы очень-очень задоволены, жители нашего микрорайона. До мене таксі прийде, тут розвертається, тут пошта була. Молодець Андрій, що от це починає, мало тут за фінанси держави, за що, не знаєте. Зараз буде новий асфальт. Так, зараз новий, це вже є. Ми мали багато звернень мешканців з цього мікрорайону щодо облаштування, щодо капітального ремонту внутріквартальної території. Ми віднайшли кошти, на сесії виділили 1 800 000 гривень, пройшли тендерні закупівлі і сьогодні вже закінчуються роботи. Через декілька днів це нові бордюри, нове асфальтобетонне покриття і влаштували доріжки з бруківки, це до під'їздів.